багато питань, які потребують розгляду, зокрема, і які стосуються енергетичної сфери. Ці питання ми поставимо сьогодні до учасників наших включень. Моїм першим співрозмовником буде Юрій Чижмар, народний депутат України, представник фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Юрію, сьогодні дійсно енергетичні питання, зокрема, такі резонансні питання, які стосуються НАК «Нафтогазу» і ринку газу. В якому контексті вони будуть розглядатися і чи вже є позиція фракції? Ну, ми виробили свою позицію, і в принципі ці закони сьогодні, якщо ми говоримо про ринок газу, це є закон, я вважаю, передовий, він відпрацьований з міжнародними експертами, який сьогодні вкрай необхідний Україні, аби реформувати газотранспортну систему, систему газопостачання і можливості залучення туди інвестицій. Тому цей закон є позитивний, і ми в довгих муках, скажімо, його відпрацювали з багатьма правками вчора на комітеті, і сьогодні наша фракція, якщо він буде внесений до зали, і ми будемо за нього голосувати. Зрозуміло, що вважаю, що такий рівень підготовки закону, який пройшов цей, повинен бути притаманний до всіх законів, оскільки він пройшов всі стадії згідно регламенту, в тому числі обговорення з міжнародними і громадськими експертами. Тому вважаю, що цей закон не повинен мати сьогодні заперечень, і ми його проголосуємо, ну, в режимі нормальному. Інше питання, нас ми переймаємо, наша фракція переймається законом, який хочуть вже просунути не один тиждень, це про поставку електроенергетики у зону АТО, оскільки є непрозорою система платежів в тій зоні, оскільки ми не володіємо сьогодні контролем над засобами обліку, споживання і поставки електроенергії. Є проблема з поставкою електроенергії з Росії в цю зону, яку ми маємо оплачувати, але ми не маємо контролю, скільки поставляється електрики, скільки споживається. Є проблема, скільки оплачувати місцевим генераціям, тому що ми не знаємо рівень збору платежів всередині зони. І цей закон, який просять, ну, просунути або намагаються проштовхнути вже не перший тиждень, він, ми вважаємо, глибоко корупційний, оскільки в ньому нема загальних принципів, яким чином регулювати цю сферу. І маючи негативний досвід уже по Криму, який поставляється, коли ціна занижена, аніж так, котра діє сьогодні на експортовану нами, імпортовану нами електроенергію, то зрозуміло, що довіри до Міністерства енергетики і енергоринку сьогодні у фракції немає. Тому ми просимо їм або чітко розшифрувати правила і умови поставки і розрахунки в зоні АТО, або такий закон не повинен бути прийматися. Окрім того, він знищує саму єдину систему енергетики в Україні, в тому числі в зоні окупованій, що дає підстави говорити про те, що після виділення кордонів цієї зони, створення єдиної енергетичної системи там всередині, ми, в принципі, віддаємо цю територію, як, ну, віддаємо комусь, але це вже не буде територія України ні економічно, ні територіально. Чи потрібно переглядати, зважаючи на те, що саме тепер уже частина Донбасу визнана окупованою територією, документ готувався, коли ще не було такого підтвердження парламенту, потрібно якось переглядати або уточнювати, коригувати? Який саме закон? Стосовно поставки на територію Донбасу електроенергії. Ну, він навпаки під це і розрахований, нібито як окремо, тому що в нас є відповідна норма, яка діє до окупованого Криму або анексованого Криму. І ми хочемо внести в таку особливий режим поставки саме і Донбас. Але я думаю, що цей закон є виключно корупційний, тому наша фракція сьогодні голосувати за цей закон не буде. Дякую. Глядачам нагадую, що моїм співрозмовником був Юрій Чижмар, представник Радикальної партії у Верховній Раді.